Україна матиме право бити з F-16 по російських військових цілях за межами України. Це заява генсека Єнса Столтенберга, генсека НАТО. І зараз всі активно обговорюють. Фактично, Захід дав нам добро офіційно бити по військових цілях на території Росії, країни-окупанта. Зеленський запропонував Туску зустрітися на кордоні. Ми говоримо про кордон між Польщею та Україною. І фактично в офісі президента анонсували велику конференцію військово-політичного керівництва країни на фоні інформації про наступ на Запорізькому напрямку, про Авдіївку, про наступ з півночі, на фоні проблем з мобілізацією, тому що ми обов'язково сьогодні подивимося це відео. Транспортна мобілізація в Одесі. Чоловіки силою та з обсценною лексикою не пустили до трамваю співробітників ТЦК. Ігоре, давай почнемо з заяв Столтенберга. Так, ну перше, Богу дякувати, західним партнерам все ж таки доходить, що війна або буде тривати вічно, або буде розрушатися законні воєнні цілі на території Російської Федерації. І, в принципі, ця заява, звичайно, зараз там бой на болотах стоїть вже от з цього приводу, але я хочу сказати, що нічого нового для глобальних речей не відбудеться, тому що росіяни і так завжди говорили, що вони воюють проти НАТО. Ну, от то НАТО, скажімо так. Що стосується використання, дійсно, це досить непогана теза, тому що ми, в нас були в багатьох напрямках взагалі зв'язані руки. Можливо, це буде сигналом і для інших партнерів, для інших виробників зброї, які нам постачають, говорячи, що ти туди не стріляє, а тільки сюди стріляє і так далі. Тобто війна на території України може длитися до загибелі останнього українця, якщо ми не будемо нищити все, що пов'язує Росію, її воєнщину з її, скажімо так, виробництвами і так далі. Тому я вважаю, що ця заява – це перша ластівка, особливо на тлі слідуючих тез, які зараз дуже є такими, ну, скажімо так, на слуху. Отже, ми почули, що Іран поставив до Росії там 15 сотень там ракет балістичних. Ми знаємо, що Північна Корея постачає до Росії, знову ж таки, балістичні ракети. А ракети до систем ППО «Петріот», вони мають таку властивість, як закінчуватись. Тому ми можемо вічно полювати за балістичними ракетами Ірану, Кореї, Росії і ще там, хто там їм там буде постачати, або намагатися підірвати, підбити їхні пускові установки, які стоять на території Росії. Тому от якраз таки в цьому контексті це теж одна із позицій, які мають дозволити Україні все-таки нищити все те військове інфраструктурне, звідки воно летить до нас, тобто нищити на корню, а не пожинати, як то кажуть, плоди, не дай Бог, прильотів, або десь намагатися збити над Києвом, коли уламками знову ж таки руйнується цивільна інфраструктура, міста, громадяни України, цивільні громадяни і так далі. Тому заява хороша. Я можу це вітати. Зеленський зустріч з Туском. Я таки не пам'ятаю, чи з Туском, чи з Дудою, але не міняє значення. Чому? Хочу наголосити. Отже, саме і є вимогою поляків, що треба говорити не з Євросоюзом, а з Польщею домовлятися. Я хочу наголосити, що в даний момент я вважаю, що потрібно трішечки все-таки, ну, можливо, я поганий дипломат, але все-таки говорити з Брюсселем, тому що, вступаючи до Євросоюзу, поляки делегували право підпису Європейському Союзу від їхнього імені в тому числі. В той час, коли Україна виконала всі свої зобов'язання перед Європейським Союзом в цьому напрямку, а Європейський Союз так само підписав угоду про переміщення товарів, торгівлю, ну і те все, що ми знаємо, сьогодні не може кучка маргіналів блокувати домовленості таких великих, як то кажуть, великих моментів. А саме, я вважаю, що Зеленському треба не, тим більше питання на кордоні. Давайте зустрінемось на кордоні. Ти що, хочеш вийти до тих людей, які пишуть «Путін в віді»? Ну, ми пам'ятаємо ці мітинги, де поляки вже перетворили ці економічні вимоги в політичні вимоги з вимогою Путіна навести порядок в Україні, в Брюсселі і з польським урядом. Ну, я дуже добре пригадую, можливо, недальновидність тих поляків або маргінальність їхнього протесту. Це вже не протест, це вже не економіка, це вже чиста політика. І я дуже добре пригадую, Путін в віді.
Можливо, вони не знають. Якщо польські фермери вміють зупиняти російські танки, то, в принципі, вони можуть в себе на території писати все, що хочуть. Але давайте говорити відверто. Тому я вважаю, що це вже більш політичної площини і не варто Зеленському спускатися до уровня переговорів з маргіналами. Навіть мається на увазі переговорів з польськими керманичами, але десь там на кордоні, де купа маргіналів, я вважаю, що Зеленському треба навпаки підніматися по цій драбині і йти все-таки до Брюсселя, нехай Євросоюз виконує ці всі завдання і нехай поляки розбиваються зі своїми фермерами самі. А далі я звернув увагу на багатьох вже дискусіях і в себе на ютуб-каналі, що нам потрібно, звичайно, навести лад з зернотрейдерами. А серед зернотрейдерів, звичайно, там немає українських компаній, аж на 10-му місці, по-моєму, не було. Причому десь там на задвірках економіки трейдерської, от основні компанії Сполучені Штати, Британія, Кіпр там і так далі. Ми знаємо, що зернотрейдери не виконують вимог законодавства України, не повертають валюту в Україну. Це перше їхнє порушення. І другий момент, якщо вони порушують правила транзиту в Польщі, то нехай їх і карають. Бо, чесно кажучи, для мене є дуже таким дивним. Хтось порушив правила транзиту, а карають всю країну, Україну, блокуючи її кордони. Росіяни блокують нас з моря і зі сходу, а поляки блокують заходу. Ну, можливо, нагадати полякам про союз Сталіна і Гітлера. Можливо, їм треба нагадати іншу історію. А хто ж був союзником Гітлера в свій час? Чи не Муссоліні там і так далі? Тобто ми можемо зараз, ну, ми можемо зараз просто накидати їм інформацію, нехай розгрібають. Але ще раз наголошую, це питання не Україна-Польща, це питання Європейський Союз-Польща. Це не українське питання. Україна зараз лише заручник і жертва тих дій. Оце правда. Ну і знову ж таки потрібно дивитися в сторону Румунії, яка, дивлячись на цю всю історію, що робить? Вона лушпашить магістраль для того, щоб налагодити транзит для українських товарів через територію Румунії. Вони вміють рахувати гроші. Для мене особисто, що можуть зробити українці? Я не купую російські товари, прекрасно можу обійтися без польських товарів. От і все. Тому що інакше, ви розумієте, інакше, як ніж по карману, вони не відчують. Ну і треба наголосити, що 2% ріст ВВП в Польщі завдяки зареєстрованим і сплаченим податкам українськими ФОПами, які там зареєструвались і чесно працюють. Можливо, треба подумати про питання перереєстрації. Ну, з Польщі, умовно кажучи, в Румунію. Я не знаю, які там є механізми, але я думаю, що, ну, якщо ми говоримо про патріотизм наших біженців, то він має бути у всьому. Дивитися, як країна стікає кров'ю, а її ще й блокують маргінали. Ну, це, чесно кажучи, сидячи в Польщі, думати, що нас це не стосується, ну, то я так розумію, то тоді в мене питання і в тому числі до наших тих переселенців. Я не хочу зараз людей звинувачувати, що вони там щось не доробляють, але борітеся і поборете, допомагайте Україні, там, будучи в Польщі, виходьте під їхні урядові установи, нехай наводять лад. Тому що не всі поляки відносяться позитивно до цих протестів, і ми знаємо, що це лише дуже маленька частина Польщі. Ну, і на завершення, жоден транзит не може бути порушений без участі з корупціонерами поляками. Тобто правила перетину кордону і транзиту через Польщу регулюються законодавством Польщі. І якщо хтось порушив правила транзиту, то його може прикрити лише корупціонер-поляк. То нехай наводять лад зі своїми корупціонерами, які дозволяють недобросовісним трейдерам порушувати транзитне законодавство Польщі. Ну, це ж елементарно. А от на зовнішньополітичній арені, що може робити наше зовнішньополітичне відомство, це допомагати підприємцям і фірмам реєструвати кримінальні провадження, тому що в Польщі діє чітке кримінальне переслідування за порушення і за перешкоди чи вчиняти бізнесові речі, мається на увазі для підприємців, і особливо, якщо це цим підприємцям приносить збитки. Отже, останнє зерно, яке висипали поляки там на залізниці, якщо я не помиляюсь, це транзитне зерно, яке йшло в Німеччину, і воно належить Німеччині, німецькому бізнесу. Це навіть вже не українське зерно. Тоді в мене в цій історії дуже цікава ситуація. А яким чином наше МЗС допомогло порушити кримінальні справи? Допомогло нашим перевізникам порушити кримінальні справи. Наприклад, перевізникам – це ті, що перевозять автотранспортом. Ну і в даному випадку на залізниці те, що вони зробили поляки. Це вже питання німецької власності. Я думаю, що німці також мають реагувати. Отже, Зеленський їде в Брюссель, а не на кордон Польщі.
А наше МЗС разом з Кулебою, ото можуть їхати на кордон з Польщею і допомагати нашим підприємцям реєструвати кримінальні провадження проти маргіналів. Офісі президента анонсували 25 лютого конференцію військово-політичного керівництва країни. Про це офіційно заявив прес-секретар Зеленського. І все це на тлі того, що ми бачимо інтенсивний наступ на Запорізькому фронті окупантів. Ми бачимо, як фактично окупанти взяли Авдіївку. 16 тисяч втрат, таке сказав російський воєнкор, потім він фактично наклав на себе руки, але це не точно, можливо, йому допомогли, тут запитання. І ось я би хотіла, ну і так само говоримо про загрозу з півночі. Ігоре, і ось CNN зробила подібний матеріал, це перша обкладинка, заголовок головної статті на сайті CNN зараз, цитата, «Дорога на Авдіївку завалена тілами наших захисників». Це цитата. І журналісти в матеріалі процитували військового Віктора Беляка, який розповів про те, як 110-та бригада відходила з втратами зеніту. Також в статті написали, що про потрапили в пастку, кинули вмирати, поранених українських солдатів в Авдіївці. І, зокрема, і про те, що командири наказали залишити поранених та спалити все, як писав Біляк. Це цитата. Як ти ставишся до того, що подібна інформація з'являється на CNN, ну і, звичайно, про прес-конференцію президента Зеленського військово-політичного керівництва? Ну, давай вже закінчимо з міжнародкою, отже, про CNN. Ну, а що, як я можу ставитися? Для когось секрет, що наших побратимів поранених не вивезли з Авдіївки? Це не для кого не секрет. Для когось був секретом, я ще в себе, якщо не помиляюсь, 10-го числа казав, що треба виводити людей з «Зеніта», тому що «Зеніт» потенційно вже в оточенні. Ну, до 13-го числа чекали, а після 13-го вже не могли. Це є проблема нашого законодавства, тому що командиру для того, щоб прийняти рішення щодо залишення позиції, потрібен наказ, бойовий наказ вищестоящого командування. Якщо він це зробить без цього наказу, приїде ДБР, він сяде в тюрму. Ну, але є другий варіант. Геройський до останнього залишати особовий склад на цій позиції і потім, можливо, отримати нагороду. Ну, все, іншого варіанта, на превеликий жаль, немає. Я завжди казав, це вже привіт наших законотворців. Отже, на тлі того, коли Мар'яна Безугла пропонувала, щоб командири могли розстрілювати солдат без суда і слідства в умовах бою за невиконання наказів, зелена команда зробила м'якший закон, сказала, що ні, ДБР буде мати можливості і суди не будуть відпускати на умовне покарання, а будуть пакувати їх до в'язниць. У нас сьогодні дезбати процвітають, скажімо так, вибачте за сарказм, ну, але дисциплінарні батальйони, де відбувають покарання військовослужбовців, нас зараз розширяють штати. Ну, ми бавимося далі в ту історію, що цивільний піджак, слідчий краще знає, розбирається в бойовій обстановці, ніж командир на місці. А що стосується позиції «Зеніт», я вже висловлювався, тобто хлопці опинилися в оточенні не за день, не за два і не за три. І якщо не було вжито заходів до евакуації і до залишення позиції, яка потенційно вже воює на 360 градусів, то в мене питання до старшого керівника, який не надав наказ на відведення бійців. А з другої сторони, якщо в нього є вищестоящий керівник, який сказав «любою ціною», ну от вам і «любою ціною». І це стало першим сигналом, що люди почали про це говорити також. Але я на це дивлюся, знову ж таки, з точки зору законодавства. І якщо в нас командир на місці, як раб, не може прийняти рішення і дати наказ на відход, то ми отримаємо другий «Зеніт». Я розповідав своїм глядачам, не буду повторюватися, але в мене теж була історія, коли казали, ми поймемо, якщо ти відійдеш, але наказ тобі такий не дамо. Я ці всі історії дуже добре розповідав на своєму ютуб-каналі. Кому цікаво, вони там ваші підпишуться до Даші, прийдуть до мене, мої підпишуться до вас, Даша. Але історія така, що з цим потрібно наводити лад. Тобто я вважаю, що командири рот, командири підрозділів на місцях мають право вирішувати питання, є можливість чи нема можливості. Бо сидячи в якомусь кабінеті там за 12 кілометрів від передової, дуже легко розмірковувати, що треба тримати позицію. Пригадуєте фільм Олега Сенцова, де він попав з групою своєю на штурм, а потім вийшли танки? І каже, в нас щось є проти танків? Нема.
І от вам дилема. Добре, що танки їх не побачили. А якби побачили би, що тоді? Тоді Сенцов разом з своєю геройською групою міг би геройськи загинути, бути намотаними на гусениці російського танка, або відійти з позиції і зустрітися з представниками доблесного ДБР, яке, до речі, на передову не поїде. Ні, вони прийшлють повістку, і Сенцов поїде в Київ давати покази. Десь так приблизно виглядає на сьогоднішній день питання правосуддя і справедливого відношення до військовослужбовців. Отже, або ти тримаєшся на позиції любої ціною і там, грубо кажучи, залишишся на віка, або ти їдеш в ДБР. Середнього варіанта не дано командиру на місці вирішити. І це фігово. Це дуже погана історія. Це ладно, що штурмовики мають право на маневр. Штурмували, не вийшло, відійшли. Да? Тобто, ну, зробили попитку, не вийшло. Командир там роти дав наказ на відхід. А якщо це оборонна, як то кажуть, операція, якщо ми сидимо в лінії, і бійці відійдуть, то це вже буде ДБР. Розумієте, там вже нема права для маневру і польота мислі командиру на місці. І це є дуже серйозна проблема, і вона якраз описана, просто вона описана іншими словами. Але я на це дивлюся з точки зору юриста. Далі. Мобілізація, резерви, ви там згадували, Одеса. Давай подивимося от цей фрагмент. Про те, як фактично транспортна мобілізація в Одесі, чоловіки силою та з матом не пустили до трамваї співробітника ТЦК. Я вимкну звук, тому що там багато обсценної лексики, Ютуб це блокує. Просто насправді ця картинка. І в той же ж момент, та, от ми бачимо, от все це відбувається в Одесі, і бійці 3-ї ШБР про війну та корупцію дали інтерв'ю. Вони сказали, що якщо ми підемо працювати в ТЦК, полтавський фітнес-клуб, то всім там хлопцям теж погані слова. Тобто суспільство розділилося на, розумієш, на два. Ті, хто воюють, і ті, хто в даний момент намагаються принизити або бити співробітників ТЦК і не пускати їх. І у нас мобілізація має бути. От тобі слово. Даш, ну давай говорити відверто. Нещодавно ще були кадри, де роми били представника ТЦК в Мукачевому. Ще перед тим ми пам'ятаємо там космичі. Да? Тобто ми дивимося, що зуміла зробити Зелена команда. Вони умудрились, це треба, я не знаю, там комусь, напевно, герої Росії вже можуть дати. Вони умудрилися пересварити під час війни цивільних в тилу і військових на передовій. Окрім цього, вони ще умудрилися військових між собою посварити, тих військових на передовій, і тих нерадівих ТЦКшників, яких треба всіх помножити на ноль, вони всі корупціонери, пам'ятаєш? Тобто Зеленський зробив, на шуму підняли, там через корупціонерів фактично навісили печатку, таку, знаєш, таке клеймо на всіх абсолютно, то якщо в нас таке клеймо на представників ТЦК вішає президент, то що ви хочете від простих громадян в одеському трамваї? Ну, десь так. Якщо президент каже, що там їх всіх треба помножити на ноль, що вони не гадяї, то звільнює там 25 чоловік, чи скільки там, чи 200 чоловік звільнив, всіх під одну гребінку зробив, то що ви хочете від простих громадян? Отже, цим, хто провернув цю психологічну спецоперацію і пересварив військових з цивільними в тилу, а також військових між собою по відношенню до є правильні військові і неправильні військові, ну це все герої Росії. Он Мар'яна Безугла що вона сказала? Та взагалі в нас тільки 30% воює, остальні всі по тилам сидять. Знову ж таки, це для того, щоб пересварити військових між собою. Бо виявляється, Мар'яна Безугла вже зробила аудит, і вона знає, хто по тилам, хто не по тилам і так далі, хто які ротації і так далі. Тобто розумієте, коли це продукує влада, Зеленський, Безугла, неважливо хто, то що ви хочете від простих громадян, які дивляться єдиний марафон, і вони дивляться, що Зеленський сказав, що ТЦКшники – це шмочники. Все, крапка. А потім дивляться «Слуга народу», заступник голови комітету нацбезпеки і оборони, і розвідки. Мар'яна каже, що в нас половина, у нас тільки 30% на війні, а всі остальні в тилу жирують воєнні. Це є продукування ненависті до власного захисника. Далі. А чим закінчився космос? Хуліганка по відношенню до дитини? Ні. Я вважаю, що блокування взагалі роботи військових, будь-якої роботи військових на території України, якщо вони відбуваються в межах чинного законодавства, я говорю про роботу військових, це є державна зрада. Так от, а космос чим закінчився?
Тим, що жінку побили і дитину побили, чи я би все-таки звертав би увагу на ті тези, які вони продукували? Що вони переслідували? Яку мету переслідували? Вони переслідували мету розправитися з нібито шпигунами від ТЦК. Тобто там вже йде ненависть на українську військову форму. І ця ненависть – це що то? Дрібне хуліганство? Ні. І зараз мукачівська історія, та, що я згадував, там же ж порушили справу. Але ні, це не пов'язано з діяльністю військового службовця. Слухайте, хлопець в українській військовій формі ЗСУ. Я розумію, якби він порушував закон і його затримали за порушення закону по відношенню до цивільних громадян. Ні, його просто тупо одгемселили, а поліція каже, ні, то побутова сварка. Ну то що ви хочете далі? Ну так вони вже продукують це все. Оці всі речі, які нам впарюють саме от такими провокаціями, щоб роз'єднати, я завжди казав, українців ніколи не переможуть росіян. Українців може перемогти тільки самі українці. Все. Так що Мар'яні Безуглій можна дати Героя Росії разом з Зеленським в даному випадку. Я говорю зараз про тези, які вони продукують, і про наслідки цієї продукції. От і все. Тобто це, хтось за цим стоїть. А вже списувати на недолугість, ну я ж не можу сказати, що на п'ятому році правління президент Зеленський в нас недолугий по відношенню до дискредитації представників ТЦК. Ні, це він так живе, він так думає. І він так вважає, що там всі негодяї, і він це озвучив. І що воно йому дало? Замість того, щоб навести лад, чітко врегулювати навіть постановою Кабміну, повноваження і алгоритм дій представників ТЦК, вони сидять і колупаються в носі вже другий рік, не проводячи фактично нормальної мобілізації. Ну і на завершення. До сих пір суспільство не зрозуміло, дивлячись єдиний марафон, що коли в окопах закінчиться армія, мова і віра, яка різниця буде в рабстві, якщо взагалі буде жити. Ну от і все. І як ти оцінюєш, що на тлі зараз ми говоримо про можливий наступ окупантів з півночі, про складну ситуацію на Запорізькому фронті, тому що постійно Збройні Сили України відбувають атаки окупантів, про Роботине, куди намагаються прорватися рашисти, про Лимано-Куп'янський напрямок, де знаходиться 110 тисяч окупантів зараз там, і на тлі цього Офіс президента анонсував військово-політичну конференцію, конференцію військово-політичного керівництва країни, де будуть розглядатися питання, от цитую, це буде чесна розмова про наш шлях далі, наш шлях у 2024 році, будуть всі топ-спікери від влади, військово-політичне керівництво, прем'єр, глава Верховної Ради, очільник СБУ, ГУР, Мінстратпром, буде перша леді, буде, власне, і президент, заявив Нікіфоров. Ну, давайте, з вашого переліченого, я хотів би уточнити, хто там відноситься до військового керівництва, окрім Зеленського. Тобто, ми дивимося, що анонсується, військово-політичне керівництво має вийти на прес-конференцію. Я розумію, у нас військове керівництво, ну, Зеленський, це зрозуміло, у нас і військове, і політичне. А далі що? Мінстратег, це він відноситься до кого? До політичного керівництва? Чи до військового? Тобто, ну, представники ГУР, ну окей, Буданов, ну це керівник ГУР, так, можна віднести до військового керівництва. Умєров там буде, я не знаю, міністр оборони, не бачу. Ну, я надіюся. Ну, тобто, але мене цікавить, хто буде від військових, розумієш? Тобто. Сирський, запитання. Ну, можливо, Сирський, але з другої сторони, ви знаєте, я нещодавно казав, військовим треба воювати, це правда. Питання військово-політичного керівництва, це ми так подискутували, але взагалі, що вони там збираються обговорити? Наші плани на завтра? Тобто це на вимогу Мар'яни Безуглої вони оголосять план війни? Я чесно кажу, я можу на це все дивитися, ну буде прес-конференція, ну і буде, що вона мені ж нічого не дасть. Я знаю, що якщо не буде снарядів, то буде важко втримати Роботину. А від лінії фронту до Запоріжжя там менше як 50 кілометрів. Ну от мене це більш турбує. Другий момент, ну Зеленський казав, що якщо не буде постачань західної зброї, ми програємо. Це є план Б від Зеленського, тобто
постачань західної зброї поки що нема. Кулеба казав, у нас немає плану Б. Да? Тобто я розумію, то мене б цікавив би план Б. В цьому контексті мене б цікавив би план Б, але не, навіть не для загального озвучування, але просто хоча б запевнення президента, що він має план Б, якщо Конгрес Сполучених Штатів не дасть грошей. Ну, от сьогодні, наприклад, ми пам'ятаємо, да, історію, ну, я буквально відволічусь трохи, Петр Павло заявив, що знайшли 800 тисяч снарядів, да, 300 тисяч калібру радянського і 500 тисяч калібру натівського. Але це стоїть грошей. Канада і... сказала, що готова профінансувати, наскільки ми розуміємо. Бачите, да, тобто Канада сказала, що готова профінансувати. Це сьогодні сказала Канада. Але вже цілий тиждень, а хто ж блокує це фінансування від Європейського Союзу? Поки Канада ще не казала, це фінансування від Європейського Союзу було заблоковане Кіпром. Яким боком Кіпр, чого він має блокувати закупку снарядів для України? Що в них там? Я розумію, якби на Кіпрі там був би снарядний завод стояв, і вони сказали би, ні-ні, платіть нам, ми самі будемо виготовляти. Я би розумів би. Греція, ну це та, яка своїм танкерним флотом перевозить російську підсанкційну нафту. А Кіпр – це офшор для росіян, фактично. Кіпр, так, і, увага, і Франція. Франція – це та країна, з якою так пафосно підписали а-ля нібито якісь безпекові угоди. Ну це ж фейкові угоди, ми всі розуміємо. Ті, хто дивився на ті угоди, там же ж про безпеку ну, жодного слова нема. Тобто це навіть не Будапештський меморандум 2. Це взагалі такий, знаєш, така дурілка картонна для громадян України. Ну нам же ж НАТО не запросять літом. Ну, нас же в цьому році в НАТО ніхто не буде запрошувати на наступному саміті. А нам будуть спарювати, що є підписані безпекові угоди з Німеччиною, Францією, з Британією 12 січня підписали. А я вбачаю, що то за угоди, які навіть не ратифіковуються парламентом. Знаєш підстава розірвання цих угодів, яка може бути? Змінилась обстановка, і для цього достатньо лише повідомити іншу сторону, що ми виходимо з цієї угоди. Тобто це там взагалі нічого про безпеку нема. Це договор о намереннях договарюватися. Десь так це виглядає, а нам це впарюють як якусь велику перемогу. Я думаю, що про це будуть говорити нам на цій прес-конференції, за яку зараз згадав. Ну я щось, ну от не знаю, мені дуже цікаво послухати, але ще раз наголошую, там слово безпека, ну тобто ми звичайно очікуємо як безпекова угода, що якщо там на нас там буде тиснути, то вони там що там щось там дадуть чи допоможуть, чи впряжуться за нас, чи можливо відкриють другий фронт. Ну це було б якась безпекова угода між державами. Тобто ми не можемо скористатися п'ятою статтею країн НАТО, але між державами можемо сказати, що якщо Росія там щось це. Я читав там тези такі з Францією в безпекових угодах, що у разі повторного нападу Росії на Україну, я так думаю, бляха, бо вона ще цей не закінчився, розумієш? Ну, тобто я там читаю, ну, можливо, да, там переклад, я можу не так добре знати іноземні мови, але я би хотів, щоб журналісти дослідили текст цих безпекових угод. Я вам скажу, Даша, ви будете шоковані, це навіть не Будапештський меморандум. Це просто ніщо. Це зеро, нуль, без палочки плюнути, витерти і викинути в смітник. Хоча там стоїть підпис президента, я ж так розумію. Ну, але ще раз наголошую, те, що не ратифіковується парламентами і те, що не містить слово «безпека» взагалі в своїй суті, це ніякі не угоди. Це відмазка така для того, щоб можна було сказати, ну все, ми готові сісти за стіл переговорів, да, ми ще не в НАТО, але в нас є безпекові угоди. Десь так я це трактую для себе, можу помилятися, вивчимо угоди достеменно, можливо зробити стрім, просто по одній з угод пройдетеся, ви офігієте. Прочитайте, ви ж, Даша, ви ж знаєте англійську, я знаю, то я можу слабо знати. Ну, але тим не менше, тому я думаю, що оця конференція, оце от зустріч військово-політичного керівництва з журналістами, ну, я так думаю, напевно, з вибраними журналістами, щоб там не задавали незручних питань і так далі. Нас не запрошували. Не запрошую. Даша, ну, для них труха в авторитеті, то що ви хочете? Вони можуть запросити труху, для них труха в авторитеті, розумієте? Ну, ще залишилось запросити там кого там, російську базу, і все, і в принципі буде весь комплект журналістики наліцо, да? Ну, але в будь-якому випадку, ну, те, що буде щось говорити, це вже добре, що навчився за 5 років не боятися камер, це суперово. От, мається на увазі не в якості артиста, а в якості президента країни, лідера нації. От тому я на це все дивлюся. Мене кажу, мене більш цікавить F-16, мене більш цікавить снаряди. Дай Бог, вон Канада проплатить нам цю всю історію, і ці снаряди до нас доїдуть. Це теж добре. Росіяни мають великий потенціал. Все, що вони мобілізовували восени,
а там було близько 300 тисяч, восени. Вони не все закинули зразу в м'ясорубку, а вони більшу частину відправили на полігони. І воно того все 3 місяці вчилося. Вдягалося, взувалося і вчилося. Воно приїде сюди. Це перший резерв їхній, такий великий. Другий, я думаю, буде після виборів Путіна. Я думаю, що буде однозначно «Вставай, страна огромная» і якась велика мобілізація в Росії. Я в цьому переконаний. Не знаю чого, ну от в мене є такі думки. От, і тоді ми офігіємо від тої мобілізації. А наші, скільки там, 2,5 тисячі правок? Ну, може бути в березні. А якщо навіть в березні приймуть, то потім ще треба розробити підзаконні нормативні акти, знайти гроші, а грошей нема, пам'ятаєш, да, цю історію? Грошей нема, знайти гроші тих всіх, щоб мати можливість взути в діти, але саме головне, 60 днів їм дається на те, щоб зареєструвати кабінети, пам'ятаєш, да? Оці призовника, кабінет призовника. От, отже, я так думаю, десь перше по цьому закону перша мобілізація, хвиля може десь відбутися орієнтовно на осінь 24-го року. А чим будемо тримати рубежі до осені? Ким? Це одна історія. Ну і на завершення цієї теми мобілізації, я сьогодні в Льоші Петрова прочитав, не буду цитувати, бо я просто не вивчав на пам'ять, але він сказав так, у нас зараз такий, знаєш, переможні реляції, суперперемогами вважається пост. Я ходив в ТЦК, я поновив свої дані в ТЦК. Тобто це вже супергероїзмом вважається, розумієш, поки хлопці на передовій в окопах, як то кажуть, виживають. Ну, така історія. Росіяни будуть тиснути по всім напрямкам, резерви в них є. Вугледарський напрямок зараз почав жити, Запорізький напрямок – це паралельні процеси, вони почали жити. Ну, все, що відбувається зараз в районі Авдіївки, я тільки можу спостерігати і думати, куди будуть переміщати той особовий склад. Бо редут Ласточкіно, він буде триматися, але, я думаю, недовго. Його треба підсилювати. Там є ззаді ще одна лінія оборони, там є висоти непогані, але, знову ж таки, для цього треба арта. Без артилерії ми не вивозимо цю війну, від слова, взагалі. Ну, так от я дивлюся на це. Без артилерії – ні. Самольоти будуть – буде хорошо. Ну, це да, це буде добре. Але поки що артилерії у нас нема, це, ну, погана історія. Бо, по-перше, голова ГУР Буданов сказав, що якщо ми протримаємося в 24-му році, то в 25-му це буде рік наступальний для Збройних сил України. Тобто ми розуміємо, що 24-й – це ми. І ГУР так само говорить, що російські окупанти хочуть вийти на адмінкордони Луганської області до виборів президента Російської Федерації. Що скажеш? Ну, там 2 населених пункти невеличких залишилося, ну, таке територія Луганської області. Ну, це є політичне рішення. Я вважаю, що ми не маємо гратися в політику Росії. Ми маємо дивитися, можемо тримати, тримаємо, не можемо тримати, значить не тримаємо. Питання в тому, сили засобів, чим ми це будемо тримати. Що стосується прогнозів Буданова, ну, я пам'ятаю, була така болгарська провидиця, Баба Ванга на неї казали. У нас в українських соцмережах пишуть Буданга. Ну от прогнози від Буданги на сьогоднішній день. Я хочу нагадати останній, передостанній, останній це ваш сьогоднішній, а передостанній буквально декілька днів тому Буданов казав, що взагалі росіяни ще будуть зо 2 місяці мають той потенціал, а далі вони будуть видихатися і далі буде наша ответка. Отже, 2 місяці плавно перетікли вже в рік, я так розумію, для Буданова. Ну, чесно кажучи, нічого спільного з реальними сценаріями розвитку подій, жоден прогноз Буданова не справджується. Я вже казав, в нього в травні 23-го року, минулого року в травні, ми мали закінчити війну. Переможно закінчити війну. Тому я не хочу, чесно кажу, мене от це от, він видає чергову діч, і всі її починають обговорювати. Ну, легше послухати Арестовича на даний момент. Так, ну, що той балабол, що той балабол. Ну, я дивлюся ці прогнози. Розумієте, Буданов заробляє собі вподобайки в тікі-токі. От, рейтинги трошки вищі, ніж величайшого лідера сучасності. Ну, а я ще раз наголошую, а я знаю іншу картину роботи Головного управління розвідки. Хоча, з другої сторони, не можна обесцінювати подвиг спецназу Головного управління розвідки, подвиг тих хлопців, які топлять кораблики, тих, які роблять диверсійну роботу. Ну, це не можна обесцінювати, я завжди казав, це геройські хлопці, я багатьох з них особисто знаю, багато з ким з них воював свій час. Тобто, тут питань ніяких нема. У мене взагалі питань і якихось будь-яких питань до спецназівця Буданова немає абсолютно.
до спецназівця Буданова немає абсолютно. До керівника ГУР, ну що йому буду задавати питання? Він великий, він у нас генерал. Ну все, він наші програми не дивиться. Ви згадали Арестовича, будь ласка. Ідіот. Це страна безумців. Вона заплатить, Коля, повну ціну за то, яким безумцем вони є, і яке безум'я вони поощряють, і далі інсталюють. Ви не представляєте, хто ви такі і що ви городите. Ну, ми ж розуміємо, про кого це він казав. Ну, він же сказав, що він... Він же сказав, що він руд. Поїбав, блядь, в масі своєї, понімаєш, да? Ну, він про нас, ми розуміємо цей жах. От що Арестович просто, я не знаю, скоро скаже, що він дуже сильно любить цього одного диктатора? Це запитання. Так ні, ну він вже сказав, що він русський. Ну, слухай, Даш, ну давай ми говорити відверто. Є відкриті ютуб-канали, є закриті ютуб-канали. Нещодавно мені прикидали відео дічі, яку ніс Арестович, от ці всі движення, дугінські і так далі. Не ті, які зараз є в загальних соцмережах. Дугін – це, хто не знає, з глядачів, це ідеолог рашизму, скажімо так. Його там дочка така сама була, то її там ліквідували, в Москві підірвали. Ну, тобто, це є така історія. Ну, це люди, які, я вважаю, що це глибоко законсервована така, глибока консерва глибокої консервації, скажімо так. В свій час, і це флюгер, чоловік флюгер, йому треба було, він кричав, що Майдан поганий, потім Майдан хороший, Порошенко поганий, Порошенко хороший, Зеленський хороший, Зеленський поганий, Зеленський знову хороший, знову поганий. Взагалі, то він українець, то він росіянин. Слухай, сидячи в Монако, маючи мільйонні аудиторії, маючи мільйонні підписників на Патреоні і так далі в Ютубі, хоч раз бачила збір від Арестовича? Ну от і все. Нас таких, знаєш, зараз з'явилася нова каста блогерів, які свалили за кордон. Ми їх називаємо видавлені. Жінки, дай Боже, там видавши, ну от там от видавлені, да? Там нас там є там. О, я вже прикалився. І вони, сидячи за кордоном, вони, дехто з них обсирає країну. Дехто з них обсирає опозицію, тому що опозиція не так опозиціонірує. Дехто з них обсирає просто тупо військових, які воюють. Там, наприклад, там, да, я пригадую, не буду зараз їх згадувати прізвища, от, на мене так само. Там, я вже і комуністом в них був, і Молдавію я штурмував, і в Придністрові я воював. Ну, коротше говоря, все те саме, що було раніше для дискредитації постмайданівської влади, вони все це зараз використовують. Хоча вчора приходили на мітинг і казали, ми з вами, ми патріоти України. От це все видавлене. От вони, оце така категорія, як отой вугор на лобі, непідходящий момент перед побаченням дівчини. От вона його намагається видавити. От вони тепер видавлені із країни. Ну, справа в тому, що вони всі мають політичні амбіції на майбутнє. І тут я можу тільки вітати законодавство України, яке каже, що для того, щоб брати участь у виборах і обиратися, мається на увазі, то потрібно проживати на території України останніх там 5 років, якщо не помиляюсь, от, і бути відсутнім не більше, як там, по-моєму, 180 днів. Ну, я можу помилитися зараз, бо то давно я не цікавився цим питанням, але такі моменти є. Ну, то мене одне радує, що вибирати ми їх точно не будемо. Але вони мають можливість впливати на аудиторію і впливати на виборчі процеси в державі Україна. І от в цьому контексті, ну, що я можу спитатися? Малюка можу спитатися. Де наша контррозвідка СБУ, да, там, де наше там ДКР, департамент контррозвідки, чим вони займаються? Де там от этот департамент захисту державності, що вони роблять в цій історії? Тому що продукується діч, і діч пов'язана в тому числі з дискредитацією, наприклад, мобілізації, да? Тобто, що у нас воєнкомати погані, ну, пам'ятаєш, те, що казав Зеленський, воєнкоми сволочі і так далі. І це все тиражується на великі аудиторії людей, а потім ми дивуємося, що в Одесі побили представників ТЦК. А чому ми маємо дивуватися? Ці всі речі закладаються не прямими закликами, не безпосередньо, а опосередковано. Але це все є. Тому ДЗНД, ну, замість бігусами, які в Україні сидять, і бігус ще й мобілізований, десь там воює і так далі, їм треба займатися оціми речами. Ну, але ж за це ж денег не дадуть.